В одну мить життя перевернулося на 360 градусів. Ще у 14 років у Світлану діагностували серйозне захворювання – системний червоний вовчак. Але жінка постійно проходила курс лікування і почувалася добре. Лікувалася в Охматиті, в Києві. Якось воно пройшло. А це 4 роки назад. У неї знову і суглоби почали боліти. І, ну, 5 років назад почали суглоби боліти, вона з ліжка встати не могла. Лікувалася в ревматологічному центрі, тут в обласній лікарні. Ну так трошки, вроді би, легше. Та місяць тому 29-річна Світлана знову потрапила на лікарняне ліжко, а зараз вона у тяжкому стані. Жінка розповідає, що розпочалося все із пневмонії. У мене починалася пневмонія, кажуть. Поставили мені пневмонію. Я пропила собі антибіотик. Потім у мене почався живот боліть. Живот боліть. І воно примерно таку за тиждень плювот, понос, плювота все починає. Ще під конець я визивала. Ну, 24-го числа. Вже скоро, вже таки встаєте, вже почала плювати кров'яним таким. Медики розповідають, до лікарні Світлана потрапила із ознаками кишкової кровотечі. Однак згодом стан її почав погіршуватися і була виявлена ниркова недостатність. Після чого її перевели у відділення інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації. Виставили такий діагноз як сепсис і септикопіемія, тобто гній в усіх порожнинах майже організму. В грудній порожнині, в черевній порожнині, в неї наявний гній, ну і в самій крові. А знаєте, кров вмиває в нас все. Крім того, у жінки безліч інших захворювань, через які покращити її стан набагато важче. В неї основне захворювання – системний червоний вовчак. Автоімунне захворювання, імунна система агресивна щодо свого організму, атакує його з усіх сторін, нирки, легені, судини, все. І вона змушена бути на гормонах, щоб пригнітити цю агресивну відповідь. Для повного одужання Світлані потрібно чимало медикаментів, які дороговартісні. Крім того, вона потребує спеціального харчування, адже її кишківник самостійно не працює. Родичі сподіваються на допомогу, адже на лікування Світлани вже витратили близько 100 тисяч гривень. У жінки ще все життя попереду, а вдома на неї чекають ще 3 синочків. Любов Данча, Антон Пухов. Новини Рівного.